Вітаю! Сьогодні 8 вересня і 559-й день анексії Криму. В ефірі інформаційна служба новин «Заман». Меджліс кримсько-татарського народу оголосив про початок громадянської блокади Криму. Про це сьогодні повідомили лідери кримських татар Рифат Чубаров, Мустафа Джемілєв та Лінур Іслямов. Всіх українських патріотів закликають долучитися до блокади кордону, доки російська влада не виконає низку умов. Зокрема, припинення переслідування кримсько-татарських активістів та звільнення вже затриманих. Транспортна блокада Криму почнеться через 1,5 тижня. Про це заявили лідери кримських татар. Разом з тим оголосили вимоги, які будуть висунуті до російської влади. Це звільнення українських політв'язнів, це перший пункт. Це усунення перепон, перешкод щодо роботи українських і кримсько-татарських ЗМІ в Криму. Це допуск до Криму іноземних журналістів і міжнародних наглядачів за дотриманням прав людини. Це припинення будь-якого переслідування кримських татар і інших громадян України в Криму. Це зняття заборони на в'їзд в Крим. Тут переліковане прізвище пана Мустафи, моє, а також Ісмета Юксена, Сінавера Кадирова. Кримські татари будуть перешкоджати везенню на півострів фур з продуктами харчування. За словами Мустафи Джемілєва, 80% українських харчів переправляються через Керченську протоку до Росії, бо ціни там вище. Основная часть идет воинские подразделения, оккупантов, карательные отряды, отряды самообороны, которые давят наших соотечественников, наших сограждан. Нельзя кормить бандитов, которые гнушаются, издеваются над нашими соотечественниками в оккупированной территории. Рішення про блокаду Криму ухвалили на засіданні Меджлісу напередодні. Це дозволить залучити до кримсько-татарської діаспори, аби вони тиснули на свої уряди задля збільшення санкцій проти Росії. Все, что у меня есть, я все поставил на карту, другого варианта нет. Бизнес – это все-таки голова, да, это мозг, все такое прочее, расчет. А Крым – это сердце. Поэтому принять решение головой по поводу сердца невозможно. Крым надо возвращать. Штаб акції формується у Києві. До акції закликають долучитися всіх українських патріотів. Гульсум Халілова, Ельвіна Сідбулаєва, Олег Казикін, Ельдар Тарахташ, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. ФСБ у Криму провели обшук у кримських татар, які товаришують із затриманим у справі 26 лютого Алі Асановим. Про це повідомив координатор Комітету із захисту прав кримсько-татарського народу Іскендер Барієв. Сьогодні зранку силовики провели обшук у 3 будинках у селі Урожайне Совєтського району. Працівники ФСБ привезли своїх понятих, грубили та перевернули все в будинку догори дригом. Обыск проводила ФСБ, представили постановление суда о якобы пропаже мотопеда и пропаже телефона. При всем том, не позволили людям пригласить других понятых, то есть привезли понятых с собой. Это, в принципе, нарушение даже российского законодательства. После обыска из дома ничего не забрали, то есть никакого изъятия не было, по нашей информации. Поэтому, я думаю, это больше было такое психологическое давление на людей. Зниклі на адмінкордоні у Криму українські військовослужбовці знайшлися. Їх дійсно затримали російські прикордонники на дамбі через озеро Сиваш. За словами затриманих, вони вирішили поспілкуватися з російськими піхотинцями. Взяли з собою сало, кавун, горілку і вирушили на російську сторону. Там їх і затримали. Російські прикордонники залучили українських військовослужбовців до адміністративної відповідальності за порушення режиму кордону. І незабаром обіцяють передати їх прикордонникам органам України. Українська ж сторона наразі перевіряє російську версію про незаконний перетин кордону. Мы просто подошли, думали пообщаться с парнями. А вы их видели, да? Ну да, мы же там недалеко уже, через дамбу. Мы думали пообщаться, может, без ничего решили. А оружие где оставили? Там, на позициях. Просто хотели, угостить пацанов там выпить, и захотели бы выпили, захотели не выпили, никто бы арбуза хотя бы сало.
Директор скандальної Ялтинської школи номер 7 Іван Шаруда відсторонений від посади на час проведення службової перевірки. Це рішення ухвалила міністр освіти російської адміністрації Криму Наталія Гончарова. Вчителі тієї школи днями святкували день народження директора. Вони влаштували застілля із розпиванням алкогольних напоїв прямо у коридорі установи. Випадковим свідком застілля став місцевий блогер Сергій Псарьов. Пока не приедет милиция, вы отсюда не уйдете. Вы зашли как нас. Мужчина, что вы делаете? Что вы делаете? А что вы выражаетесь? Вы успокойтесь. Вы выражаетесь. Вообще не вот что? Вы не уйдете. Мужчина, успокойтесь. Ждите. Як з'ясувалося, кримський блогер Сергій Псарьов прийшов до цієї школи через скарги містян на директора, який не дозволяє спортсменам займатися у шкільному спортзалі. А після поширення скандального відео директор опечатав залу. Тут кілька років діє дитяча секція з дзюдо. В залі безкоштовно займалися пенсіонери. Місцеві мешканці нарікають, директор за гроші здавав приміщення зали для помешкання туристам. Опечатана дверь в спортивный зал. Опечатано 14 часов 28 минут. Печать директора школы номер 7. Все, больше никаких пояснений. Я ее срываю, потому что у меня дети сейчас придут на занятия. Вот, я должен проводить занятия. Не знаю, по какому праву, по какому закону он это делает. Причина, ну, наверняка ваш вчерашний репортаж, он считает, что спортсмены виноваты в том, что они спиваются, преподаватели школы во главе с директором. Мы так их довели своими занятиями, что они, бедные, уже начали спиваться. У меня вот есть сведения, что в этот спортзал директор школы пускал отдыхающих. Нет, он намеревался сюда пускать, поэтому и началась кампания по выживанию нас отсюда. У него было намерение, он пускал же в школу отдыхающих, вот, а затем решил пускать их вот сюда. Вот. Ну и вот началась эта борьба, это противостояние. На центральному ринку Сімферополя панує безлад. Незважаючи на оголошену російською адміністрацією півострова війну проти стихійників, торгівля тут триває повним ходом. Стихійників не зупинила ні огорожа, ні виритий на площі рів. Докладніше знають наші кримські колеги. Фрукти, овочі, зелень, прилавки з товаром стихійників стоять прямо на переритій землі. Незважаючи на заяви кримської влади про те, що боротьба зі стихійною торгівлею в самому розпалі і вже приносить результати, на центральному ринку Сімферополя ситуація не змінилася. Стихійників не зупинив ні поставлений раніше паркан, ні рів, який вирили по периметру площі. Торговці пояснюють, це їх єдиний заробіток. Работаем, свой выращиваем, нам продавать не дают. Вот гоняет без конца. Вот с утра сижу за 100 штук. Иногда оптом отдаем, иногда вот сами продаем. Лавки стихійних торговців виставлені навіть на вулиці Козлова, яку звільнили від бутиків і розчистили під парковку. Щоб пройти на ринок, покупцям доводиться долати перешкоди у вигляді куп сміття і переритої землі під ногами. Ну как? Не бардак. Очень плохо относимся. У нас не только здесь продают, у нас весь город продают. Облагороджування території перед центральним ринком почалося ще в травні. Тоді глава Криму Сергій Аксьонов відвідав ринок і залишився незадоволений ситуацією. Сімферопольська влада регулярно звітує про виконану роботу, заявляючи про штрафи і перевірки на центральному ринку. Але хаос на ринковій площі не припиняється. Сьогодні глава Сімферопольської адміністрації Геннадій Бахарєв пообіцяв протягом місяця створити нову структуру, яка боротиметься зі стихійною торгівлею. Малайзійський «Боїнг» збили російською ракетною установкою «Бук». Проте невідомо, хто ним керував. Про це в ефірі П'ятого каналу заявив Арік Толер, дослідник агентства розслідувань «Беллінкет». Він уточнив, що це вже доведений факт. Торік, 17 липня, над Донбасом збили малайзійський лайнер «Боїнг 777». У результаті аварії загинули 298 людей, серед них 3 дітей і 15 членів екіпажу. Мы доказали это, потому что мы нашли разные уникальные элементы на борту Бука и защита гусеницы. Да? Это очень уникальное как повреждение на защите
гусеницы. И мы сравнили защиту гусеницы бука в Украине, это бук, который сбил MH17, и буки в России. Мы нашли бук, который его повреждения на защите гусеницы совсем одинаковые с буком в Украине. Італійці маршем подякували українцю, який пожертвував власним життям заради порятунку людей від грабіжників у супермаркеті. Вулицями Неаполя пройшов багатолюдний марш пам'яті на честь 38-річного українця Анатолія Короля. Наприкінці серпня поблизу Неаполя у місцеву крамницю завітали грабіжники. Анатолій Король був там зі своєю дочкою, і тільки він спробував зупинити зловмисників. Чоловік отримав 2 смертельні постріли. Москвичам дали сокиру в руки, щоб ті порубали санкційні харчі, передає телеканал «Дождь». Деякі мешканці столиці з задоволенням допомогли митній службі знищити польську капусту і австралійські банани прямо на вулиці. В День Москви 5 вересня до знищення капусти приєднався і мер столиці Сергій Собянін. Качан він розрубав шашкою. Вообще отличные ощущения. Так, правильно все. Как делает? Правильно все. Делает он. Уничтожение правильно делает. Мы против иностранных польских продуктов. Что клюква, что помидоры, что яблоки. Они нам не нужны. Путин правильно сказал. Мы должны сами свою продукцию выращивать. Сами. Во-первых, если на нас определяют эти санкции, должны быть какие-то адекватные тоже санкции. Я бы, например, с удовольствием уничтожил бы все это дело. Польша не любит Россию, Россия не любит Польшу. Польша, до свидания. Я поддерживаю российского производителя. Бодрость какая-то, не знаю, поднятие духа и патриотизма. Это кощунство. Это аморально. Лучше отдать этих беднякам, чем уничтожать. Это варварство. Как в Сирии с этим уничтожают там санкционку из других стран? Да, по-моему, только наркотики. Если до этого возили, их можно было есть, то и после указа их есть тоже можно. Никто не умрет, никто не отравится. Зачем их уничтожать? Да здравствует русский колхоз. Давно такого не испытывал. Но лучше бы, конечно, детям отдали. Пам'ятник Леніну в російському Челябінську вже вдруге за цей рік розфарбували в кольори українського прапора. Російська поліція порушила справу за статтею «Вандалізм». У квітні цього року бюст вже розфарбовували, і 2 вересня за звинуваченням у вандалізмі затримали 27-річного жителя області. Це все, що наша команда встигла підготувати для вас на цей час. О 19:30 Ільдар Кутітов розповість більше. На все добре.